Країни Великої Сімки провели екстрений саміт щодо Афганістану. Однією з головних тем став доступ до аеропорту Кабула. Учасники онлайн-зустрічі закликали Талібан дозволити вилетіти зі столиці усім охочим. Ми закликаємо нову владу Афганістану відкрити вільний доступ усім іноземним і афганським громадянам, які хочуть потрапити до аеропорту. Ця ситуація справді трагедія для афганського народу і серйозна перешкода для міжнародної спільноти. Водночас, як зазначила канцлерка Німеччини, країни Великої Сімки не домовилися продовжити період евакуації. Тож кінцевою датою залишається 31 серпня. Коли ця місія з евакуації завершиться, а на конференції сьогодні не встановлювали нових дат, тоді, звичайно, буде етап, до якого ми інтенсивно готуємося. Нам потрібна буде можливість навіть після закінчення цього терміну евакуювати місцевих співробітників і людей, яким треба захист. Як зазначив прем'єр-міністр Великої Британії, Велика Сімка має великі важелі впливу на талібів. Так вона може позбавити країну фінансової підтримки. Ми кажемо, що Афганістан не може знову перетворитися на розсадник терору. Афганістан не може стати наркодержавою. Дівчата повинні здобувати освіту до 18 років. Вашингтон вимагає від бойовиків провести перемовини, щоб продовжити термін евакуації, але Талібан наполягає на 31 серпня, як на кінцевій даті. Водночас угрупування закликає усіх афганських громадян покинути литовище і запевняє, що їм нічого боятися. Продовження вимагають тільки США. Ми хочемо, щоб вони евакуювали всіх іноземних громадян до 31 серпня. І ми не підтримуємо дозвіл на виїзд афганців. Нагадаємо, Талібан захопив столицю 15 серпня.